Всім привіт! З вами Ірина. І тема нашого сьогоднішнього заняття – I can talk about my home. Я можу говорити про свій будинок. Розділ A – Flats – квартири. Читаємо та перекладаємо текст. I live in a block of flats near the town center in an area called Montpelier, мабуть, не знаю, як вірно. I really like that flat, and my neighbor Simon is very friendly. Я живу у багатоповерхівці біля центру міста, у місці під назвою наступною. Я дуже люблю свою квартиру, вона мені дуже подобається, і мій сусід Саймон дуже дружелюбний. Переходимо до лексики. On the top floor – на верхньому поверсі, або the top floor – верхній поверх. On the second floor – або the second floor – на третьому поверсі, або третій поверх. Так, це буде третій, не дивлячись на те, що second – це другий. У Британії поверхи починають відлік від ground floor. На перший поверх вони кажуть ground floor, нібито наземний поверх, поверх, який стоїть на землі. А вже the first floor – це в них буде другий поверх. В Америці так і є. The first floor – це перший поверх, the second floor – це другий поверх і так далі. А в Британії трішечки порядок змінюється, зміщується. Значить, перший поверх буде the ground floor, другий буде the first floor, третій буде the second floor, ну і самий останній поверх, верхній поверх, це буде top, the top floor. Зверніть вашу увагу на те, що з поверхами ми вживаємо прийменник on. На відповідному поверсі буде on there. І додаємо на якому поверсі. Далі п'яте, п'ятірочка у нас осьована, це garden, сад. Шосте, steps, сходи. Сьоме, the basement, або in the basement. Basement – це підвал, у підвалі буде in the basement. Rubbish, бачимо букву U, це uncountable noun, незлічуваний іменник. Rubbish – це сміття. Front door. Вхідні двері. Ось вони дев'яточка. Stairs – це сходи. Далі lift – це ліфт. Flat – це квартира, номер 12. Ось. Далі balcony – це балкон. Де він у нас? Ось він у нас є. Переходимо до виконання вправи. True or false. Хиба або правда. Правда або хиба. Приклад. Helen lives on the second floor. Helen живе на третьому поверсі. І нам вже написали, що це true. Третій поверх у нас правильно. Ось вона. Helen. Далі. John and Lucy live on the ground floor. Ground floor. Це в нас перший поверх. Ні. На першому поверсі у нас живуть Anna and Rob. Тому це в нас false. False. Далі. Mickey lives on the top floor. І знову мені незручно гортати. Так, Mickey живе на останньому, на верхньому поверсі. Ну, давайте подивимось. Так, правда. Де у нас була F, як ми її писали? Так. True. Далі. Anna lives on the first floor. Аня живе на другому поверсі. First – це другий для поверху. Ні, Аня живе на першому, тому це також false. Далі. Simon lives in the basement. Саймон живе у підвалі. Ну, у підвалі, дякувати Богові, ніхто тут не живе, тому це також false. Ferdy's flat has got a balcony.
У квартирі Ферді є балкон. Ну, давайте перевіримо квартиру цього Ферді. Так, правда, є. Повертаємо на місця все, що ми пересунули. І тут ми пишемо true. Далі. Rob's flat has got a garden. У квартирі квартира Роба має сад. Ну так, якщо він живе на першому поверсі, то сад відноситься до нього. True. Сходи біля вхідних дверей. Ось вони були у нас steps під номером 6. Так, такі малесенькі сходинки. True. Є. Це ми з вами виконали. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Ви повинні заповнити пропуски випущеними літерами, щоб отримати слово. Всі слова у вас будуть ось з цього переліку. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступний розділ. Розділ B. Houses. Будинки. Дивимося у glossary. Modern. Вже у нас з вами це слово було. Modern – це сучасний. Протилежне слово old – старий. View – what you see from the house. View – це вид, те, що ви бачите з будинку. Utility room – a room where you do the washing, ironing, etc. Кімната, де ви прасуєте, займаєтеся пранням і так далі. Це підсобна кімната або підсобне приміщення. Upstairs – нагорі, downstairs – унизу. Коли у будинок складається з двох поверхів, перший поверх – це downstairs, ми кажемо внизу, другий – це upstairs, нагорі. Outside – not in a house or other buildings. Opposite – inside. Outside – зовні, inside – середини. Garage – американці кажуть garage. A building where you park your car. Будівля, де ти паркуєш свою машину, свій автомобіль – це гараж. Parking. You, uncountable noun. A place where you can park, leave your car. Місце, де ти можеш припаркувати, залишити свій автомобіль – це парковка. Далі – spotlight. Різниця між flat, house and home. A flat is a number of rooms on one floor of a building. Квартира – це кількість кімнат на одному з поверхів будівлі. A house is a building with rooms on two or more floors. Будинок – це будівля з кімнатами на двох або більше поверхах. Тобто будинок складається з двох або більше поверхів. Home is where you live in a flat or a house. Будинок, точніше, дім – це де ти живеш, наприклад, у квартирі або у будинку. Тобто, іншими словами, flat та house – це самі будівлі. Home – це те місце, де ми живемо. Для мене, наприклад, home – це house, тому що I live in a house, it's my home. Я живу у будинку, це мій дім. Наприклад, якщо ви живете у квартирі, то ваш home – це ваша flat. Your flat is your home. Наприклад, рибка живе у річці. Річка – це її home. Зрозуміли, що значить home? Це місце, де ми живемо. А місце, де ми живемо, може бути різним. Це може бути квартира, це може бути будинок. Для рибки це річка, для собачки це будка і так далі. Читаємо та перекладаємо текст. Basford.
Modern family house in this quiet village with lovely views of the countryside. Large living room, dining room, study, modern kitchen and utility room. Upstairs, there are four good-sized bedrooms and a family bathroom. Outside, there is a large garden, a garage, and further parking for two cars. Сучасний тихий будинок знаходиться у цьому тихому селі з гарним видом на сільську місцевість. Велика вітальня, їдальня, кабінет. Study – це не тільки дієслово «навчатися», «вивчати», це ще й кабінет, який знаходиться у вас вдома. На роботі – це офіс, вдома – це study. Сучасна кухня та підсобне приміщення. На горі є 4 спальні гарного розміру, достатньо великі, скажімо так, і сімейна ванна кімната. Ззовні є великий сад, гараж і далі парковка для 2 машин, для 2 автомобілей. Значить, living room – вітальня, dining room – це в нас їдальня, study – кабінет, kitchen – кухня, utility room – це підсобне приміщення. Bedroom – спальня, bathroom – ванна, кімната. Інші слова у нас вже були. Вправа 4. Знайдіть кінець кожного слова. Ну, давайте знайдемо. Study – кабінет, кабінет, view – вид, modern – сучасний, living room – вітальня, toilet – туалет, kitchen – кухня, home – дім, там, де ми живемо, parking – парковка, dining room – їдальня. Далі щось я не можу. А, я не захопила букву М. Dining room. Upstairs – на горі. Bedroom – спальня. Utility room – це підсобне приміщення. Bathroom – ванна, кімната. Ось такі слова ми з вами зібрали. Далі вправа 5. Очистити, перейти до вправи 5. Complete the text. Заповніть текст. Текст ви заповнюєте самостійно. Вставляєте слова з... Куди я пішла? З glossary. Працюємо. Перевіряємо. Наступна вправа також для самостійного виконання. Якщо бажаєте, можете її виконати самостійно і написати відповіді у коментарях. Я перевірю їх, виправлю помилки, якщо будуть. На цьому я з вами прощаюся. На наступному занятті ми розглянемо тему «I can describe a kitchen». До побачення! Чекаю вас на наступному занятті!